У Нікополі будують перший спортивно-оздоровчий комплекс. Його зводять у парку на місці пустиря. Будуть там і басейни. Нині будівля вже готова. На часі термомодернізація фасаду і покрівлі. На даний момент сама будівля зведена, конструктив будівлі зведений. Ведуться роботи по закриттю зовнішнього периметру, встановленню металопластикових вікон, опорядженню фасаду та ведуться роботи з улаштування благоустрою. Будівля буде яскрава, з вітражами та цікавими архітектурними рішеннями. Зокрема, спорткомплекс матиме ломаний дах. Всередині буде багато світла та простору. Подбали й про людей з інвалідністю. Встановлять пандуси, нанесуть спеціальну розмітку, покладуть тактильну плитку, облаштують спеціальні місця і на трибунах. Для спуску в басейни обладнають два підйомника. Будівля з енергозберігаючої технології. Всередині два басейни, один для дітей, один для дорослих. Також в адміністративній частині будуть роздягальні, спортивна зала, душові та тренерські. Місцеві розповідають, з нетерпінням чекають на відкриття спорткомплексу з басейнами. Бо раніше охочі займатися плаванням або ж ті, хто потребував реабілітації, їздили до сусіднього Покрова. Думаю, що тут очереди будуть. Всі будуть, звісно, ходити і плавати. Це дуже полезно для здоров'я. Це велика реабілітація для спини. У міськраді кажуть, в місті діють три спортшколи, де різними видами спорту займаються тисячі містян. Але про плавання раніше лише мріяли. Розглядається можливість і додаткових уроків плавання, розглядається можливість залучення людей з обмеженими фізичними можливостями, ну і, звичайно, надання абонементських послуг для широкого залучення всіх верств населення. Спорткомплекс зводять за програмою «Велике будівництво». Басейни оснастять потужною вентиляцією, що підтримуватиме оптимальну температуру. А ще встановлять сучасні фільтри для очищення води, а опалюватиме будівлю сучасна електрокотельня. Її зводять поруч.